Сьогодні ми розкажемо вам про видатних пастирів Римсько-католицької церкви, єпископів. Про людей, які визначають наше життя і тоді, коли ми це знаємо, і тоді, коли ми цього не усвідомлюємо. Які дають нам приклади боротьби, служіння та волі, які визначали у всі часи церкву. Історія Римо-католицької церкви в Польщі нерозривно пов'язана із боротьбою за незалежність країни, яка була позбавлена свободи упродовж довгих 123 років. Для нас, українців, цей досвід поляків дуже важливий, бо ми сьогодні, як і вони раніше, виборюємо свою незалежність. Архієпископ Йосиф Більчевський народився 26 квітня 1860 року у бідній землеробсько-ремісничій родині Францішка Біби та Анни Файкіш, що жили у Віламовицях біля Кентів у Західній Галичині, яка тоді належала до Австро-Угорщини. Він був найстаршою дитиною серед 9 братів та сестер. 29 квітня 1860 року його охрестили у місцевому костелі. Йому було всього 3 роки, коли на тих теренах Речі Посполитої, які були зайняті Російською імперією, спалахнуло січневе повстання. Це найбільше польське національне повстання мало характер партизанської війни. У ньому взяло участь близько 200 тисяч осіб, котрі провели 1200 боїв і сутичок. Але попри початкові успіхи, повстання закінчилося поразкою. Десятки тисяч поляків загинули під час бойових дій, близько тисячі стратили карателі. 38 тисяч потрапили на каторгу, у тому числі у Сибір, а 10 тисяч поляків емігрували. Повстання придушив російський генерал Муравйов, якого після цього за жорстокість назвали Муравйов-вішатель. Катування поляків обурили всю Європу. Ці страшні події часів повстання згодом вплинуть на ставлення Йосипа Більчевського до випадку із викраденими коронами Чинстоховської ікони Богоматері. Упродовж 1871-80 років Більчевський навчався у школах Віламовиць та Кентів. Продовжив здобувати освіту в гімназії у Вадовицях, яку закінчив із відзнакою. 1880 року вступив до духовної семінарії у Кракові та на теологічний факультет Ягеллонського університету. Паралельно відвідував лекції на філософії. Обидва факультети закінчив із відзнакою. 6 липня 1884 року у Кракові єпископ Альбін Дунаєвський висвятив його на священника. Відтак Йосип Біба став вікарієм у могилі біля Кракова. 30 листопада 1885 року йому дозволили змінити прізвище Біба на Більчевський. У 1886-1888 роках продовжив здобувати знання на богословських факультетах у Відні, Римі, Парижі та в Ягеллонському університеті Кракова. Працював вікарієм у Кентах та Кракові, а 1890 року захистив докторат в Альма-Матер на тему «Християнська археологія з точки зору історії церкви та догмату». Велика пошана до Христа, присутнього при святих дарах, тобто Євхаристії, написав багато книжок на цю тему, бо він студіював у Римі, працював в катакомбах. І там були те розписи різні, початок християнства, перше, друге століття, як християни відносилися до Христа, присутнього при святих дарах. І то було його життя. Я багато тих пастирських листів різних читав, і мене попросту вразило, що його пастирські листи Йозефа Більчевського були цікаві. Їх хотілося читати. Вони захоплювали. Вони були написані такою мовою, котра дійсно була зрозуміла і десь провокувала до дальшого читання. З 1891 року працював професором догматики у Львівському університеті. Пізніше став деканом Богословського факультету,
а в 1900 році – ректором Львівського університету. Написав так багато тих трактатів, книжок про церкву, церкву перших століть, і написав, що Євхаристія 19 століття, чи кінець 19 століття, і початок християнства така сама. Не тільки у католиків, але дуже-дуже подібна в східних церквах. Тобто буде греко-католицький чи православний, чи вірменський. Більшевський в своїх книжках дає такі порівняння, як то було і так далі. І хотів, щоб люди жили Євхаристію. Євхаристія, тобто живий, правдивий Господь під ослоном видимом хліба і вина, яко пожива духова, повинна дати людям таку поживу до їхнього також земного життя в любові, в злагоді і так далі. Святіший отець Лев XIII 17 грудня 1900 року призначив його львівським архієпископом та митрополитом. 20 січня 1901 року Йосип Більчевський був висвячений на єпископа у Львівському кафедральному соборі у спіння Пресвятої Діви Марії кардиналом Яном Пузиною. Співконсекраторами були львівський греко-католицький архієпископ Андрей Шептицький і перемишльський єпископ Йосиф Пельчар. Більчевський, як прийшов до Львова, був висвячений у січні 1901 року. Тут, між іншими, співконсекратором був також Шептицький, бо він був ще єпископом, кардинал Пузина. І Більчевський побачив, що так, бракує святинь, каплиць, костелів будував, мало священників. Робив все через молитви. Кожний день казав, щоб після служби Божої люди молилися о нове покликання. Це дуже важливе. Отче наш, радуйся Марія і слава Отцю. І де за кілька років та кількість клериків, потім священників була два рази більша, творив нове парафію, мав священників. Єпископ давньогрецькою – наглядач, латиною – епіскопус. У християнській церкві – священнослужитель третього, найвищого ступеня священства. Спочатку, у апостольські часи, термін «єпископ» уживався у посланні до євреїв і означав старшого наставника окремої громади послідовників Ісуса Христа. Єпископи наглядали за християнами конкретного міста або конкретної провінції – на відміну від апостолів, переважно мандрівних проповідників. З появою різних єпископських звань, спочатку почесних, архієпископа, митрополита, папи, термін став позначати наймолодшого з них, хоч і не втратив більш загального значення архієрей. Самого Ісуса Христа автор послання до євреїв називає архієреєм. У Римо-католицькій церкві єпископу належить прерогатива вчинення не тільки таїнства, священства, але також миропомазання, конфірмації. Підвалини сучасної людської політичної цивілізації були закладені святим Августином, єпископом давньоримського міста Гіпон-Регій, розташованого на півночі Африки. Так сформовану земну систему Августин критикує, протиставляючи ідеальному божественному ладу. Гріховний світ тимчасовий і триватиме до другого пришестя Христа і судного дня, коли настане Царство Небесне. Августин вважав, що влада повинна дотримуватися насамперед моральних та релігійних принципів, зокрема шанувати Бога і поважати людину. Несправедливого правителя, як і несправедливий народ, він іменує тираном, несправедливу аристократію – клікою. Держава, в якій ігнорується право, як втілення справедливості, постає в його оцінці, як пропаща держава. І навпаки, якщо в державі дотримуються принципів справедливості і шанують релігію, то людям варто підкорятися всім формам правління, авторитету і повноваженням влади. «Хто інший, як не Бог?» – риторично запитував Августин. «Вписав у серця людей природне право». Як сказав пізніше в 20-му сторіччі англійський філософ Альфред Норт Уайтхед, Бога треба розглядати не як певну зовнішню силу, котра творить чудеса і панує над метафізичним світом. Він присутній у нашому житті постійно і повсюдно.
Таким чином, політична боротьба проти рабства та тиранії у християнській цивілізації була започаткована святим Августином ще в 4 сторіччі під Різдва Христового. Триває вона і донині. Йосип Більчевський володів неймовірною здібністю запам'ятовувати тексти прочитаних книг. У своїй душпастерській праці він також спирався на традицію. Його надихали діла Галицько-Львівського архієпископа 14 століття, блаженного Якова Стрепи. Більчевський, коли прийшов, хотів також канонізувати блаженного Якова Стрепу, котрий є покровителем Львівської архідіецезії у 60 століття. То було 500, то як він почав так званий процес канонізаційний. І можна сказати, Боже провідіння показало, хто тут є, чи чия думка на землі є важливша, Більчевського чи Господа Бога. Більчевський хотів, щоб Якоб Стрепа був святим. І тепер, в 21 столітті, Більчевський є святим, а Якоб Стрепа далі блажений. Був переконаний, що церковне служіння замало. Всі повинні долучитися ще й до соціальної роботи, аби поліпшити матеріальне становище прихожан. А щоб підготувати священиків до цієї місії, організував у Львові громадські спецкурси. Більчевський допомагав студентам, початковим школам, робітникам, знедоленим. Незабаром, під час Першої світової війни, морально і матеріально підтримував бідних. Альшенці Юзеф Більчевський був важчів'я пшієнці представи сполочейство Львовське від самого початку, як чоловік, означаючи велику щонтобливостю. Властиво то, коли б ходило о це питання, чи мій був культ Святого Юзефа Більчевського, то я, коли ховався в Львові від лет вчесних своїх, завжди спотикався з тим, що люди, всі люди, духовні і святці, мали велику честь для Святого Юзефа Більчевського. Галичина у той час перебувала під контролем австро-угорської монархії. Саме тут доля розділених поляків складалася найбільш сприятливо, значно краще, ніж під пануванням Російської імперії. Австрійські німці через свою відносну нечисельність на цих теренах не змогли германізувати Галичини чи Малої Польщі з Краковом, тому поляки, як нація, отримали тут величезні привілеї після 1880 року. Польська мова стала фактично основною мовою освіти, також і в регіонах компактного проживання русинів та українців. Йосип Більчевський був великим шанувальником ікони Богоматері Ченстохівської, польської королеви, вважаючи її культ одним із найбільш важливих чинників єднання та відродження польського народу в роки неволі. Культ Пресвятої Діви Марії у Більчевського, то є великий до Пресвятої Діви Марії в іконі Ченстохівської, бо то королева Польщі. Ченстохова для Поляків то дуже велика, так як Зарваниця тут для греко-католиків, чи Почаїв, чи Печерська лавра для православних. То Більчевський знав, що Пресвята Діва Марія Ченстохівська є найважливіша. Однієї жовтневої ночі 1909 року у Ясногорському храмі сталася крадіжка. З ікони зникли корони папи Климента XI і прикраса у вигляді сукні з перлів та коштовного каміння. Злочинців так ніколи і не знайшли. Згодом цю крадіжку почали сприймати як політичну провокацію, вчинену російською окупаційною владою. Політичний контекст крадіжки увиразнив ще й намір російського царя Миколи II пожертвувати власні корони для чудотворного образу. І то всі тепер знають, то було на замовлення так званої царської охорони. Один монах отримав гроші, ночою вкрав корони. Ну і зараз трагедія, що сталося? Королова Польщі втратила корони, що буде? І цар хотів дати нові корони від цара, а цар був окупантом тих теренів і Польщі. Це був так званий ten терен Польщі, який зайняв царат. І Більчевський, як митрополит львівський, попросив відразу папу
Римського Пія X, щоб дав швидко корону для Пресвятої Діви Марії. І так сталося. Папа оголосив за кілька днів, я даю корону, я вже дав корону, прошу. Хай польський народ не переживає. Після крадіжки архієпископ Більчевський закликав тодішнього папу Пія X відновити золоті корони для ікони Ченстоховської Богоматері. Як наслідок, російська царська влада заборонила Йосипу Більчевському брати участь у коронації ікони, яка відбулася 22 травня 1910 року. Адже архієпископ Більчевський заперечував проти фінансування російським царем відновлення корон на іконі. Стало відомим, що то зробив Більчевський, то коли була коронація в Ченстохові, Більчевський не отримав згоди, щоб з Галичини поїхати на до тієї частини російської забору Польщі на коронацію, яко, повісьмо, кара за те, що зробив. 28 липня 1914 року в Європі спалахнула Перша світова війна, під час якої за 4 роки загинуло близько 10 мільйонів європейців і більше 7 мільйонів пропало безвісти. Це був перший досвід тотальної індустріальної війни із застосуванням отруйних газів, танків та літаків. В кінці 1918 року Німеччина та Австро-Угорщина зазнали поразки. В обох державах почалися революційні виступи, а у жовтні 1918 року влада Королівства Польського взяла під свій контроль Галичину. Повстання у Великій Польщі призвело до повалення німецької адміністрації на цій території, а 11 листопада 1918 року Регенська Рада передала всю повноту влади Юзефу Пілсудському. Незалежність Польщі через 123 роки була відновлена. Під час боїв у Львові у листопаді 1918 року обидва архієпископи католицької церкви Львова, латинський архієпископ Більчевський і греко-католицький митрополит Андрей Шептицький, не тільки намагалися бути посередниками у поточних переговорах, а й писали пастирські листи, закликаючи вірян зупинити кровопролиття. Також Більчевський пережив тут трудні періоди тих війни, а особливо війна польсько-українська в 18-му році. Не потрібна зовсім. Українці, як політики і Поляки, не потрапили договоритися в те терени, бо завжди була був який проблем. Велика Україна до Збруча, нема питань, хай буде, але між Збручем а самим, де була мішана частина Поляки, Українці, греко-католики, римо-католики і так далі. Ще православні були частині. І треба було дійти до порозуміння політичного. Не дійшло. Дійшло до війни. Війна нічого не дала. І Більчевський той час війни і Першої світової, і війни польсько-української був цілий час у Львові. Шептицького арештували. Потім Шептицький виїхав після війни польсько-української, коли була війна з большевиками. Більчевський був цілий час. І хотів з Шептицьким, як митрополитом греко-католицьким, дійти до порозуміння. Не завжди то вдалося. Просив про інтервенцію Шептицького, бо ми знаємо, що також дом митрополита латинського, тобто Більчевського, був на терені у Львові в 18-му році, на терені українським. А Шептицький був на терені польським, бо так був поділений Львів. І вони писали до себе листи, люди переносили та листи, читали по дорозі, а на другий день газета писала, який лист писав Шептицький до Більчевського, Більчевський до Шептицького. Також то теж було трудно для них вирішати проблеми, бо були якби безвольні. Але хотів, щоб разом з Шептицьким дійти до порозуміння, ну бо нікому не потрібна така війна. Раз, що то була війна між католиками, між побратимчими народами. І тут ті, котрі брали участь в тій війні, то були з мішаних родин.
polsko-ukraiński czy greko-rymokatolicki. No, sytuacja tak na ludzki wzgląd no, beznadyjna. A on jakoś pomaleńko Bilczewski to wytrzymał i rozwiązał te różne problemy z Ukraińcami. У голодні повоєнні часи Йосип Більчевський серйозно захворів злоякісною анемією, яку спричинила важка робота і майже аскетичний спосіб його життя. Він помер 20 березня 1923 року у Львові, похований серед бідних на Янівському цвинтарі. Архієпископ Йосип Більчевський перед усім – це для мене духовний наставник. Той, який залишив нам дуже глибоке занурення в Євангелії. Цей святий відкрив нам, священникам, видіння душі людської. Що треба робити з собою, щоб душа була спасена? Що робити, як приймати причастя? Як сповідатися? На що звертати увагу в духовному формуванні свого серця? Дуже велика глибина, і дивлюся, молоде покоління клериків, студентів, а також і священників, так як і священники, які вже приближаються до кінця свого служіння, вони черпають з цього багатства, яке відкрив святий Йосип Більчевський. Ну, Йосип Більчевський – то людина, єпископ, який ціле життя без кінця віддав для церкви, для спасіння душ людських. Тіле. То можна то на тому багато казати, але навчання, відвідини парафії, коли відвідав в часі візитації парафії різні, то завжди була зустріч з греко-католиками, входив до церкви греко-католицької і зустріч з євреями. Євреї, які там жили на тих теренах, знаю, приїжджає Більчевський, була завжди зустріч. І не раз вони вітав на хебрайській мові, там де кілька слів зі Святого Письма. І для них то було чудо. Же, можна би так повідати, вбрев звичаю, не прагнув бути похований в катедрі Львовській, тільки похований на цвинтарі Яновським і на цвинтарі убогих. Моя святій пам'яті матка, коли ми ходили з нього на задушне на цвинтар Яновський, мовила мені, що тут лежить арцибіскуп, який хотів бути похований вщут убогих. Про нього ще за життя говорили, як про святого. 26 червня 2001 року Більчевський був беатифікований Іваном Павлом II під час його візиту до Львова. Канонізація Йосифа Більчевського папою Бенедиктом XVI відбулася 23 жовтня 2005 року у Римі. 19 квітня 2011 року його мощі перенесли з Янівського цвинтаря до катедри.